Придбайте собі зброю. І я впевнений, ви ніколи про це не пошкодуєте. Це коштує приблизно як айфон. Дорого? Дорожче за ваше життя. Але на відміну від смартфону, зброя може врятувати вам життя. Ну що, наважились? Спочатку треба визначитись, що підходить саме вам. На мою думку, в наш буремний час краще купувати напівавтоматичний карабін. Цивільну версію військової зброї, яка просто не стріляє чергами. Це може бути, наприклад, АК чи АР. Особисто мені більше подобається Арка. Хоча цивільну версію автомата Калашнікова я володів багато років і зробив з неї не один десяток тисяч пострілів. Щоб зрозуміти, що вам підходить, сходіть в тир або на стрільбище та постріляйте з різних зразків зброї. Якщо такої можливості немає, прямуйте в магазин і сміливо радьте з продавцями, що вам краще обрати. Зверніть увагу, в базовій комплектації автомат Калашнікова коштує дешевше за Арку. Але для того, щоб він став зручним, потрібна певна модернізація, тож ціна може бути такою ж. Якщо по грошах не тягнете на карабін, купуйте мисливську рушницю. Можна напівавтоматичну або помпову. Напевно, краще помпову. Вона менш вибаглива до якості набоїв. І хоча на великій дистанції рушниця програє карабіну, на короткій вона незрівняна у потужності. Особливо, якщо стріляти картечю або великим шротом. Алгоритм той самий. Йдіть на стрільбище та зробіть кілька пострілів, щоб зрозуміти, що вам подобається. Для зброї потрібен сейф. Краще одразу купувати місткий на декілька одиниць. Бо з мого досвіду, одним стволом справа не обмежиться. Та ще й треба десь зберігати набої. Набої. Їх багато не буває. І ціна на них постійно зростає. Тож купуйте стільки, скільки можете собі дозволити. До речі, члени УАВС можуть придбати це все з істотними знижками. Інформацію про це знайдете на сайті асоціації. Важливо! Не витрачайте гроші на травмати. У нас була про це окрема програма. Особисто я, доки не можу повноцінно володіти справжнім пістолетом, ношу з собою звичайний кишеньковий ніж. Просто наявність зброї не зробить з вас стрільця. Так само, як наявність автомобіля не робить з вас водія. Треба вчитися безпечно та вправно поводитись зі зброєю. Залежно від типу своєї зброї, шукайте собі або тир, або стрільбище. Домовляйтесь з інструктором та починайте тренуватися. Навіть за декілька тренувань можна отримати доволі пристойну базу. Будь-який інструктор скаже вам, що холості вправи зі зброєю – це мінімально 80% влучної стрільби. Тож виконуйте холості вправи зі своєю зброєю вдома, хоча б 10 хвилин на день. Підтримуйте ці навички і стріляйте принаймні раз на місяць. Хоча, звісно, краще частіше. Протягом усіх років війни і навіть за останній пекельний рік влада досі не спромоглася організувати процес підготовки населення до спротиву. В їх телемарафоні навіть немає такої риторики. Тому згадайте Бучу та Ірпінь і зробіть висновки. І розраховуйте тільки на себе та власну зброю, яка суттєво підвищує ваші шанси врятувати себе та родину. І взагалі, чим більше в Україні озброєних та підготовлених громадян, тим скромніше бажання і плани наших ворогів. Бо для кожного окупанта у нас має бути заготовлена куля. Парадоксально, але і досі існують люди, які бездіяльні та розраховують, що війна та небезпека їх оминуть. І це треба терміново виправляти. Тому громадяни мають активно озброюватись та тренуватися. А влада зробити для цього максимально сприятливі умови. Насамперед,
ухваливши адекватний закон про зброю. Поділіться цим відео та підписуйтесь на канал. Далі буде.